Дніпрі ремонтують дороги, парки та замінюють брусчатку. Але не всім дніпрянам це до вподоби. Чи доречно це під час війни? Запитаємо наших народних експертів. Ні, не на часі. Краще ці гроші на ЗСУ. Тому що в мене особисто брат там загинув, і я розумію, про що це йдеться. Звісно ж, аварійні якісь ділянки, то треба ремонтувати, а вже ж так. А взагалі краще на ЗСУ. Я вважаю, що треба город ремонтувати і продовжувати улучшати, несмотря на війну, тому що треба бути оптимістами. Ну, враховуючи, що війна вже дуже довго тягнеться і дуже багато загиблих, то я вважаю, що краще зараз всі гроші від, ну, якусь більшість частини віддати на ЗСУ, щоб ми перемогли, і потім вже можна робити все, що захочеш. Але зараз я вважаю, що в пріоритеті ЗСУ наші люди. Должны чуть-чуть выделяться на красоту вокруг нас, и основная сумма там, бюджета идти на помощь ЗСУ. Но не без красоты вокруг нас, потому что мы тогда точно упадем духом, и все будет так плохо и печально. То хоть пусть дороги чуть-чуть нас радуют. Треба робити діло, а потім прокласти дороги. Бо якщо ми сюди запустимо ворога, то він по цим дорогам нанесе удар. І куди ми гроші зарили? Є більш нагальні проблеми. У нас війна. Я вважаю, я за те, що було чисто, гарно, красиво, але не зараз і не за таку ціну. Нам треба дрони купувати, нам треба промисловість налагоджувати. Підтримка наших хлопців, наших героїв, захисників, щоб ми тут ходили вулицями. Неважно вже якими, а вулицями нашого міста, то я вважаю, що потрібно безспірно на війну більше виділяти коштів. Треба все на воєнне діло пускати, тому що ви ж бачите, яке состояние. Да. Тому ми не дуже підтримуємо дороги і все остальне. А я гадаю, що одне другому не мішо. Раз є фінанси, значить, треба їх використовувати. Гроші на ЗСУ потрібні, але й дороги потрібні. Краще гроші направити на перемогу. Ні, ну, напевно, ремонтувати ті, що по ним неможливо їздити, то, напевно, так. А такі, коли добрі, на що їх ремонтувати? Зараз ЗСУ на часі. Краще гроші на ЗСУ. Зараз все має бути на нашу перемогу зорієнтовано, виключно.